Вітаю вас, це «Власний погляд», і ми говоримо про Україну та Європейський Союз і безвізовий режим із експертом громадської ініціативи «Європа без бар'єрів» Мар'яною Кузіо. Вітаю вас, пані Мар'яно. Отже, минулого тижня Європарламент ратифікував спрощення візового режиму для України. Ми зробили це для українського народу, а не для українського уряду. Цитую, такі були заяви з боку ЄС. Що, власне, на вашу думку, це означає для України і для пересічних українців? Ну, найперше, ми вітаємо таке рішення Європарламенту ратифікувати, власне, доповнення до вже діючої угоди про спрощення оформлення віз. Нагадаю, що дана угода діє вже від 2008 року. І, власне, 18 квітня були ратифіковані доповнення до цієї угоди, які набудуть чинності влітку цього року. Що означає ці доповнення? Що вони передбачають для українців? Власне, я б сказала радше, що нічого особливого революційного у цих, власне, доповненнях немає. На жаль, скажімо, такої доданої вартості для пересічних громадян або для подорожуючих до країн ЄС, вона ці доповнення не матимуть. Звісно, дані доповнення, вони передбачають певні уточнення і певні такі підсилення певних моментів цієї угоди, і також розширюють, власне, перелік пільгових категорій громадян, які зможуть, власне, користуватися спрощеною процедурою оформлення віз. Хто саме з українців, якщо розширюється перелік таких так, пільгових категорій? Це є представники громадських організацій, що, на наш погляд, звісно, це дуже важливо. Це також журналісти і важливий момент – це технічний персонал, що супроводжує їх у поїздках. Також це представники релігійних громад і водії вантажних перевезень, а також і пасажирських перевезень. Матимуть змогу, власне, користуватися цією спрощеною процедурою. Що мається на увазі тут? Це звільнення від візового збору, це перший момент. І, звісно, інший пакет документів, який передбачається, власне, для цієї пільгової категорії осіб. Також дані передбачає спрощення, певне, цей перелік документів. Так, якщо, наприклад, взяти журналістів, то вже не вимагатиметься, власне, довідка від профспілок, від профспілки журналістської про те, що той чи інший журналіст працює, власне, журналістом. А достатньо буде лише підтвердження, власне, від директора газети чи телеканалу, що даний журналіст працевлаштований, власне, на канал. А якщо українець бажає поїхати за кордон з метою туризму, наприклад, там відпочити, чи передбачене таке спрощення? Ну, власне, для простих подорожуючих жодних спрощень у цих додатках не передбачено, на жаль. Тому тут дуже важливо задати, що хочеться акцентувати увагу на факті, що Україна не може перейти до другої фази виконання плану дій щодо візової лібералізації. Тому важливо акцентувати. А чим це пов'язано? Чому ми не можемо перейти? Так, тому важливо, тому що спрощення, воно є невеличким, скажімо, власне, якщо слідувати цій угоді. Важливіше, власне, є візова лібералізація і виконання плану дій з візової лібералізації, яка в кінцевому результаті призведе, власне, до повного скасування віз для короткострокових поїздок. Це така стратегія. А на коли можна розраховувати, отримає цей безвізовий режим? Коли Україна виконає всю програму реформ, передбачених, власне, планом дій з візової лібералізації. На сьогодні він, коротко скажу, складається з двох етапів. Це, власне, законодавчо-планувальний етап, а також імплементаційний. На сьогодні виконання цих законодавчих документів. Так. Їх реалізація, введення в дію. Так. І на сьогодні Україна, на жаль, все ще знаходиться на виконанні цього першого етапу виконання плану дій. А які, власне, борги залишаються? Адже минулого тижня Верховна Рада ратифікувала, ухвалила низку документів, необхідних задля підписання угоди. Власне, ну, тут ми повинні розділяти, власне, певні законодавчі акти були прийняті для підписання угоди про асоціацію. Стосувалося спрощення візового режиму. Щодо спрощення візового режиму, то насамперед ті борги, про які ви кажете, це в нас є
відносяться до удосконалення антикорупційного законодавства, а це створення спеціального комітету або бюро, чи то органу незалежного антикорупційного. Це, власне, доповнення до вже прийнятих законів щодо захисту персональних даних, і це також удосконалення антидискримінаційного законодавства. І це, власне, три пункти, над якими сьогодні Україна повинна активніше попрацювати. І на сьогодні, власне, всі ці доповнення до даних законів, які вже є, вони перебувають, власне, на розгляді в Верховній Раді. І, зокрема, також хочу наголосити, що наша організація робила відповідні звернення до голів фракції, також до парламентарів українських з тим, аби пришвидшити даний процес, щоб Україна вже до початку червня передала власний звіт української сторони щодо виконання цієї першої законодавчо-планувальної фази. Оскільки ми би хотіли, власне, щоб на Вільнюському саміті, окрім того, що Україна підписала б угоду про асоціацію з європейською стороною, а ми на це сподіваємося, щоб також і, власне, Рада Європейського Союзу дала зелене світло для, власне, для України до переходу цієї другої імплементаційної фази. І ми сподіваємося, власне, що вона також буде активно більш виконуватись. А на вашу думку, от виконати ці всі завдання, три пункти, які ви мені на яких наголосили, чи встигне Україна все-таки вийти на фінішну пряму? Які ваші прогнози? І, скажімо так, спрощення візового режиму, яке підтримав Європарламент, чи дає, скажімо так, поштовх, які шанси на те, що угода у Вільнюсі у листопаді місяці буде підписана? Ми все-таки сподіваємося, що українська сторона завершить всі ці процедури, тобто внесе відповідні доповнення, прийме відповідні закони, які зараз знаходяться на розгляді Верховній Раді, з тим, аби, власне, сформувати цей звіт і прозвітувати з європейській стороні про виконання першої фази плану дій з візової лібералізації. І таким чином, власне, що на Вільнюському саміті ми матимемо змогу, власне, спостерігати перехід України, таке, як я вже зазначила, зелене світло Україні дадуть для переходу у другу фазу. Який період має тривати ця друга фаза? Ну, знову ж таки, тут залежить від інтенсивності, власне, впровадження даного законодавства у чотирьох сферах. Ось, і тут все залежить, власне, від української сторони. Чим швидше українська сторона, власне, буде імплементувати дане законодавство і основне якісно імплементувати, оскільки європейська сторона також буде надсилати певні місії з тим, аби перевірити не тільки як це законодавство працює на практиці, власне. Тому ми сподіваємося, що це займе не більше року, оскільки у нас є блискучий приклад Західних Балкан, які справилися з виконанням даного плану дій всього лише за півтора року. Натомість Україна вже скоро третій рік буде виконувати лише першу законодавчу фазу. А якщо все-таки не буде, скажімо так, законодавці не встигнуть виконати цю першу фазу, що тоді? Які перспективи підписання угоди? На який період тоді вистрочується цей період? Ну, тут важко сказати, коли, але ми все-таки сподіваємося, що це станеться. І всі реальні шанси для цього є, з тим, аби Україна все-таки справилася з даними завданнями. Ось, але якщо у випадку звіт не буде передано, то просто, власне, перехід до другої фази відтягнеться на декілька місяців в часі. От, наприклад, Держдепартамент США заявляє, що найбільша проблема для України – це вибіркове правосуддя. Чи от встигне Україна виконати це питання? І, власне, які ще питання можуть стати на заваді підписання цієї угоди у листопаді? Ну, власне, ми з вами якраз вияснили, власне, що може бути перешкодою до переходу України до другої фази імплементаційної виконання плану дій щодо візової лібералізації. Тут ви говорите, власне, про підписання угоди про асоціацію, яку ми і громадянське суспільство сподіваються, все-таки також експерти, підписати на Вільнюському саміті. Ось, і звісно, зараз тих 11 критерій, які, власне, озвучив пан Фюле, їх можна групувати в таких три сфери. Ось, і якщо
те, що ви кажете, якщо проблема вибіркового правосуддя, тут мається на увазі взагалі реформування судової системи в Україні. І якщо, скажімо, знову ж таки, європейська сторона не побачить значного прогресу у реформуванні, власне, цієї судової системи, то це буде поганим сигналом для України і для перспективи підписання угоди про асоціацію. Однак на сьогодні можна констатувати, що динаміка, власне, виконання цих критеріїв, 11 критеріїв ФЮЛЕ, вона не є ні позитивною, ні негативною. Певні зрушення ми бачимо, власне, першим, якщо говорити, власне, про вібрикове правосуддя, то таким прогресом можна, про прогрес можна говорити, власне, що було звільнено, було помилувано, власне, Юрія Луценка. Ось, чи знову ж таки європейська сторона наполягає на помилуванні також і Юлії Тимошенко, звісно. Як відбуватиметься, розвиватиметься власне ситуація тут, важко передбачити. Однак тут ми можемо бачити певний прогрес, скажімо так. Якщо говорити про трансформування і удосконалення виборчого законодавства, і все-таки проведення в тих 5 округах київських, власне, виборів, то тут ми теж бачимо певні зрушення, певне законодавство було розроблено, однак все-таки вибори ще не відбулися, тобто міра визначення, власне, прогресу досить складно її оприділити. Ось, однак, все-таки прогрес певний є, але динаміка, вона не є інтенсивною на сьогодні. Ось, дехто з експертів заявляє, що для України в найближчі роки найкращим варіантом буде максимальна політична і економічна інтеграція в ЄС без участі в інституціях. Які ваші прогнози, власне? Ми все-таки сподіваємося, що угода про асоціацію буде підписана. І, власне, угода про асоціацію сама собою і є тим дороговказом розвитку для України, яка містить всі необхідні, власне, комплекс реформ, які потрібні насамперед Україні. І якщо ми підпишемо, власне, цю угоду, то це буде своєрідним, власне, і дороговказом, і таким порядком денним для України у реформуванні своєї внутрішньої, власне, системи. І створення зони вільної торгівлі з ЄС перетворить Україну на величезний базар і приведе до візового режиму з Росією, каже лідер громадського руху Володимир Медведчук. Як би ви прокоментували таку заяву? Я думаю, що, власне, це не зовсім так, оскільки, власне, зона вільної торгівлі, вона передбачає певні перехідні моменти, власне, тобто перехідні моменти в своїй якби чинності. Ось і я не думаю, що це спричинить власне такому заходу російського ринку на український. А загалом, як би ви прокоментували заяви російської сторони з приводу запровадження візу протягом 2013 року для всіх країн Союзу Незалежних Держав? Чому саме з'являються зараз такі заяви і які прогнози з цього приводу? Я, на жаль, не чула даних заяв. Мається на увазі, власне, віз для країн, для яких країн? Тобто Росія має намір запровадити візи. Зокрема, для українців. Зокрема, для українців, так. Зрозуміло. Ви знаєте, я в такому разі хочеться просто... Я, на жаль, не чула таких заяв, власне, що планується власне, запровадити візи для українців. Була інформація, що, власне, планується, тобто, подорожування з закордонним паспортом також до Росії. Однак, на наш погляд, тоді ми можемо говорити про... тільки таку завуальовану дружню політику російську відносно українців. А як же говорити, власне, про ті сімейні зв'язки, про пенсіонерів, які мають, власне, родичів у Росії, які ще не мають навіть закордонних паспортів декотрі з них. І їм буде важче подорожувати, власне, до Росії, оскільки їм потрібно буде виробляти закордонний паспорт і отримувати візу для подорожей у Росію.
то такий крок розглядатиметься, звісно, негативно з боку українського суспільства і, зокрема, власне, пенсіонерів, які досить часто подорожують до своїх родичів, до Російської Федерації. Президент Польщі Олександр Квасневський заявляє, асоціація з ЄС відкриє нову главу в історії України. От, на вашу думку, які все ж таки переваги, наголосіть на цьому, відкриває підписання угоди для України? Що отримає Україна від цього? Я вже, власне, повторюся, що Україна отримує власне, дороговказ реформ, які потрібно буде здійснити, власне, в нас тут, всередині, в країні, і з тим, аби наблизити, власне, стандарти європейські і зробити ці європейські стандарти в нас, в Україні. І це є насправді дійсно за своїм масштабом і об'ємом дуже, дуже важлива і дуже об'ємна така угода. І, власне, звісно, інше питання, як знову ж таки вона буде імплементуватись. Тому ми повинні, власне, подумати на сьогодні також і про програму імплементації даної угоди. І це є насправді також дуже серйозна річ. І над яким українське суспільство, громадськість повинно вже теж працювати. Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це була Мар'яна Кузьо, експерт громадської ініціативи «Європа без бар'єрів». Ми говорили про Україну та Європейський Союз. Залишайтесь на парламентському. Побачимось.